Вітаю вас! Це «Твій дім» – програма про тих, хто вирішив навести лад у своїх будинках. Сьогодні у програмі «Чому Руслану з Новоград-Волинського не вдається переконати сусідів створити ОСББ?» Навіщо ініціативні мешканці київського будинку три рази скликали збори власників квартир? Як пан Микола організував ОСББ у селі? Я у підвалі багатоквартирного будинку у Києві. Коли вперше зайшов сюди ось через ці двері 3 роки тому, ледве не задихнувся. Тут стояв такий сморід, що неможливо було довго знаходитися. Ось через цю величезну діру у стіні вилітали зграї комах на світло наших прожекторів. Через цю діру було видно, увесь підвал залитий фекаліями. Окрім цього, протікали труби. Жодний вентиль не працював. Все потужно покрилося іржею. Стан під'їзду, даху та фасаду був не кращим. Через катастрофічний стан будинків тут вирішили створити ОСББ, адже ЖЕК нічого не робив. Як тут створювали об'єднання співвласників, розповім далі. А зараз історії будинків і людей, які зіткнулися з першими проблемами і поки що вагаються, варто чи не варто створювати ОСББ у своїх будинках. Новоград-Волинський, Житомирська область. Колишнє військове містечко. Цей будинок вже давно потребує ремонту. У нас оця проблема в тому, що на сьогоднішній день немає підвала, труби йдуть попід домом. І якщо, не дай Бог, буде десь прорив, то це буде дуже катастрофічно. Дуже катастрофічно. Будинок сам по собі, понятно, що треба і трещини є в стінах, і дах протікає. Руслан – власник квартири у будинку. Агітує сусідів створити ОСББ. Впевнений, це допоможе контролювати фінанси та знайти кошти на ремонт. Якщо ми будемо мати своє ОСББ, ми будемо мати свій рахунок, і цими коштами, які мешканці будуть сплачувати за послуги ОСББ, ми можемо їм розпоряджатися цими коштами. В плані щось оплатити, щось зекономити, мати свій рахунок, що можна буде виділити ці кошти на якийсь ремонт прибудинковий чи будинковий, чи внутрішній ремонт під'їздів, чи заміна чогось. Підтримка, а точніше кошти для проведення ремонтних робіт, потрібні як цьому, так і сусіднім будинкам у військовому містечку. Кошти, які потребує ремонт нашого будинку, дуже величезні. Вони просто непосильні, непідйомні для наших мешканців. Чому? Тому що будинок наш 56-го року. І я думаю, що не потрібно навіть багато коментувати, тільки варто подивитись на будинок, на дах, на цоколь нашого будинку, на ті вікна в під'їздах, які стоять сьогодні. Тож для власників квартир тут проблемою є технічний стан та маленький розмір їхніх будинків. Через це тут вагаються, варто чи не варто створювати ОСББ та самостійно займатися своїми домівками. Фінансові питання турбували і мешканців цього будинку у Коростишеві Житомирської області. Його ми показували у попередньому випуску програми. Що найбільше людей лякає те, що вони будуть багато платити. Це моя особиста думка. Бо, в принципі, люди не мають гарних доходів, тим більше тут на периферії. За результатами обговорення тут вирішили ОСББ все ж таки створити. А скільки доведеться платити за утримання будинку, покаже практика. Зараз збирають відомості про власників квартир, щоб провести установчі збори. А це активні співвласники будинку в Києві. Ще минулого року вони організували установчі збори, на яких хотіли створити ОСББ. Однак зіштовхнулись з недовірою. Побоювання – це те, що прийшла група невідомих їм людей. Звідкись вони взялись? Ну, тому що ми спілкуємося в будинку, але багато хто кого не знає. Що це можуть бути якісь розтрати їхніх коштів, які вони будуть збиратися за утримання прибудинкової території. Стан будинку – головний аргумент за створення ОСББ. Труби тут протікали та ржавіли, а єдиними господарями підвалів були чималенькі цвіркуни. В результаті голосування на зборах воно не дало 50%. Ми продовжили це збирати анкети, які згідно по закону про ОСББ, письмове опитування. Через днів 7 після початку голосування вже була така, ми не набирали 50%. Недовіра до сусідів теж може бути проблемою.
Чим закінчилось голосування та як склалась доля ОСББ у цьому будинку, розповімо далі у програмі. А ми повертаємося до будинку у Києві, де 3 роки тому власники квартир створили ОСББ. Тоді тут переконалися. Порівняно з суперечками, дискусіями між сусідами, сама процедура створення об'єднання співвласників досить проста. Головні етапи цього процесу наступні. Створення ініціативної групи, до якої має увійти мінімум 3 співвласників. Отримання інформації про всіх співвласників будинку. Цю інформацію варто насамперед отримати з Державного реєстру прав на нерухоме майно. Про квартири, які востаннє купувалися-продавалися до 2013 року, доведеться запитувати в БТІ. Повідомлення всіх співвласників про проведення загальних зборів за 14 днів до події. Підготовка установчих зборів, яка включає формулювання порядку денного та інформаційну роботу зі співвласниками. Проведення цих зборів та наступне письмове опитування, під час якого збирається необхідна кількість голосів за створення ОСББ. Державна реєстрація об'єднання співвласників. Для тих, хто хоче створити ОСББ у своєму будинку, найбільш важким, найбільш важливим етапом є спілкування з сусідами, які проти об'єднання співвласників або ще вагаються. Тож далі розповімо, як герої нашого першого сюжету вирішили це питання. Ми повертаємось до будинку в Києві, де вагались, варто чи не варто створювати ОСББ. Члени ініціативної групи згадують, під час письмового опитування таки вдалося зібрати 53% голосів за створення об'єднання співвласників. Однак потрібно було затвердити ще й кошторис, а для цього необхідно 2/3 голосів. Тож довелось проводити додаткові загальні збори. І ті питання, які вимагали більше, ніж 50% голосів, вони не пройшли у нас на цих зборах. Ну, в тому числі, кошторис. Ми почали шукати причини, в чому ці люди не задоволені. Багато кого цікавило питання, як от ви будете витрачати наші кошти, як ми це будемо контролювати. Тобто індивідуально простіше було пояснити, що кожен співвласник має право там звернутися до правління, там отримати фінансові документи, як витрачалися кошти. Під час 3-х загальних зборів необхідну кількість голосів за кошторис вдалося зібрати. І з 1 вересня 2019 року це ОСББ розпочало свою роботу. Вже за перші тижні встигли і освітлення в під'їздах замінити, і вхідні двері відремонтувати. А це Новоград-Волинський, де в будинках на 30 квартир сумнівались, чи варто створювати об'єднання співвласників. Тут вихід знайшли, об'єднались із сусідами, тобто увійшли в асоціацію ОСББ. Будучи членом асоціації, наша ОСББ не потребує додаткових коштів, збільшення коштів на утримання будинку. Додатково ніякі штатні одиниці вводитись не будуть. А це нам дасть можливість кошти накопичити, зокрема, для того, щоб провести, наприклад, енергоаудит нашого будинку для участі в проєкті і для проведення ще якихось робіт. Однак що робити, якщо об'єднуватись особливо ні з ким? З цією проблемою зіштовхнулись мешканці цих будинків в селі Прибужжя Миколаївської області. Будівлям понад 40 років, весь цей час їх ніхто не обслуговував взагалі. Однак поміж них виділяється цей будинок, а точніше його співвласники. Я хочу от кришу повністю поміняти і поставити на криші сонячні батареї. Пан Микола – голова правління ОСББ у будинку на 18 квартир – у селі. Ні малий розмір, ні аварійний стан будівлі його свого часу не злякали. В прошлом году я собрав всіх, предложив всім 3 домам, давайте об'єднімося, давайте зробимо ОСББ. В итоге 2 дома ті відмовились від нас, сказали, що ми ні за що платили, не платили і платити не будемо. Я говорю, ребята, це не то время і не та життя. Платити будемо всі. В цьому будинку вирішили зробити внесок на рівні 5 гривень з квадратного метра. З 18 квартир виходить 4,5 тисячі на місяць. Всі гроші витрачають тільки на ремонт. За кілька місяців роботи замінили двері в під'їздах,
Зараз чекають на встановлення нових вікон, вже відремонтували дах. Дотисли навіть обленерго, щоб їм замінили аварійні стовпи у дворі. Після того, як ми поставили стовпи, ми зробили і освітлення одразу на вулиці поставили. Бо в нас в селі ні одної лампочки не йде. Наш дом засвітили, ті дома глухо сидять, а ми засвітили. У нас поставили два прожектора, у нас видно, діти наші довольні. 8 часов спать не ложаться, бігають часов до 10, бо видно все кругом. Реальні результати роботи – це той аргумент, який може підштовхнути до зміни будинку. Про це розповідає пані Галина з Южноукраїнська. Вона допомагає землякам створювати ОСББ. У себе це вже зробила. Самим важливим, я вважаю, моїм аргументом було те, що в мене є зняте відео, коли мій будинок був взагалі без ремонту, в занедбаному і такому закинутому стані, і який він став на сьогоднішній день. І ось порівняння з цих кадрів на екрані, що було і що стало, стало тим переконливим аргументом, після якого люди не те, що погодилися, а вони захотіли створити ОСББ в своєму будинку. В будинку, де пані Галина – голова правління, є чим похвалитись. Тут модернізовано освітлення, замінено вікна в під'їздах, частину труб та стояків системи опалення. Цього року було встановлено сучасний індивідуальний тепловий пункт. Щоб профінансувати ці роботи, тут взяли два теплі кредити та отримали компенсацію від держави. А головне – проявили ініціативу. Рішення про те, варто чи не варто створювати ОСББ у своєму будинку, завжди непросте. Тут важливо зважити всі «за» і «проти», об'єктивно оцінити існуючі проблеми та позицію своїх сусідів. Саме так зробили герої нашої сьогоднішньої програми. Якщо ж підсумовувати їхній досвід, то він наступний. Чим менше будинок, тим простіше його обслуговувати. Власники квартир можуть робити це самостійно, а кошти витрачати переважно на ремонти. ОСББ, створені у невеликих будинках, можуть об'єднуватися в асоціації. Дискусії з сусідами складніші за бюрократію. Дискутувати краще не на загальних зборах, а до них під час особистого спілкування. Сумніваєтесь, чи потрібно створювати у себе ОСББ? Відвідайте сусідні будинки, де є об'єднання співвласників. ОСББ – це інструмент, який дозволяє самостійно контролювати власні кошти, які витрачаються на утримання власного будинку. Однак контроль вимагає активної участі самих власників квартир. Про те, які існують варіанти утримання будинку, крім ЖЕКів та ОСББ, ми розповімо в наступному випуску. До зустрічі!